Хаймай Лавакеманіно. Сотні поколінь нашого роду називали цей мирний острів своєю домівкою. Але поза рифом на нас чатує небезпека. Легенда каже про героя, що помандрує на пошуки напівбога Мауї. І вдвох вони врятують нас усіх. Мауї, перевернень, напівбог вітру та моря, я Ваяна. Герой людей. Що? Якщо точно, Мауї, перевертень, напівбог вітру та моря, герой людей. Я перебив, отже далі, герой людей. Слухаю. Я не вирушу плавання з якимось дівчам. Це моє каное, і ти мусиш пливти до... Трохи несподівано. Океан дружить зі мною. Але для нас то цілий океан халепи. Кокомора. Коко що? Вони такі кумедні. Під вітрилом. У незвідані води. Ваяна! Я тебе витягну! Мауї рулить! Припливли. В самісіньке сідало. Ваяна! Ми спустимось у лігво монстрів. Не хвилюйся, воно десь далеко внизу. Я й досі падаю! З 22 грудня у кіно.